Туристичний хакатон «Заміксуй туризм» відбувся у Вінниці. Представники сфери гостинності, айтішники, гіди, екскурсоводи і ще цілий ешелон експертів у туристичній сфері зібралися у Вінниці, аби розробити продукти, які у Вінниці можуть бути цікаві подорожуючим. Що з того вийшло, будемо говорити сьогодні у програмі «На часі». Я Лариса Бундар, вітаю. І із задоволенням представлю гостей студії сьогодні. Це Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму. Олександр, рада бачити вас у студії програми «На часі». І Іван Мазур, учасник хакатону, один з розробників туристичного додатку, який, власне, став переможцем хакатону. Іване, вітаю вас також у студії програми «На часі». Отже, хакатон – слово нове для кожного із нас. Певна, що для більшості вінничан не розповсюджене у їхньому щоденному лексиконі. Коли подивитися у Вікіпедію, вона пише про те, що це своєрідний марафон, де збираються різні люди, обговорюють якусь ідею, приймають швидке рішення, ну і вирішують якесь питання. Що, власне, ви вкладали в слово «хакатон» і не лише в саме слово, а в задум проведення ось цього заходу? Ну, дуже символічно, що ми в гостях у вас якраз вдвох, тобто представник туризму і IT, тому що хакатон насправді запозичений з IT-сфери. І слово «хак», да, «хакнути щось» – це, власне, задача в обмежений період часу або зламати продукт, швидше, або навпаки вже створити. Та? Тобто це все-таки і деструктив, і конструктив. В нашому випадку туристичний хакатон відбувся в співпраці з проєктом «Промі», з канадським проєктом, який допомагає розробляти стратегії розвитку туризму у Вінниці. І коли ми думали над форматами якраз публічного залучення тих, хто зацікавлений в розвитку туризму, ми перебирали різні формати. Тобто це і світове кафе, це і відкритий простір, це можуть бути класичні брейншторми. Але на якомусь етапі ми зрозуміли, що ми маємо, знаєте, люблю дуже цитувати формулу Пітера Тіля, перейти від нуля до одиниці. Тобто фактично розробити ідеї для стартапів. І якраз стартапи можливі в туризмі, ну, фактично в будь-якій сфері. Тобто це і подієвий туризм, це і інноваційні рішення, це якісь тур-продукти вихідного дня, і це можуть бути навіть якісь нові об'єкти, нові атракції. Тому хакатон – це можливість за короткий час, в нашому випадку це було 18 годин, правда, з перервою на сон, бо це було важливо, аби наші учасники не позасинали, створити дійсно продукт, причому створити його за допомогою експертів, за допомогою менторів, які можуть одразу скоригувати і направити в тому напрямку, в якому легше народити ось це щось нове. Але цим 18 годин передував ще відбірковий тур. Тобто був час, коли ви збирали ідеї від городян, опрацьовували, певно, їх, вибирали якісь, які найбільш актуальні. До речі, за якими критеріями обирали ось ті проекти, які вже дійшли безпосередньо до хакатону? Ми зазвичай в наших реєстраційних формах обов'язково відводимо таку рубрику, як мотивація. Тобто побачити, наскільки люди мотивовані працювати з цим. Загалом по заявках дуже чітко було видно, хто розуміє суть свого проєкту, який він заявляє, а хто ще поки що не зовсім враховує специфіку туризму. Тобто завжди, коли ми говоримо про туризм, ми говоримо про додану вартість і ми говоримо про цільову аудиторію. От коли було розуміння стосовно цих двох елементів і, власне, цієї реалістичності, з одного боку це має бути мрія, але з іншого боку це має бути щось реалістичне, принаймні в межах 10 років, які відведені тобто, на цю стратегію. Тобто це повинно бути щось таке, що фінансово може дозволити собі місто з одного боку. Або щось інвестор, таке, це теж або важливо. Інвестор. Щось таке, що буде цікаве людям, щоб вони сюди проїхали, щось актуальне або таке, чого, наприклад, немає, ну, принаймні, в
межах тисячі кілометрів. Так, унікальність – це один із головних, насправді, критеріїв, за якими і відбиралися ідеї, і потім оцінювалися в межах вже розробленого представлення. Іване, як ви дізналися взагалі про хакатон? Чому вирішили спробувати свої сили і подати свій проект на участь у програмі, так? І чи мали ви до цього якийсь туристичний досвід? Чи це ваше перше таке? Ну, про хакатон я дізнався з інтернету. Взагалі, якби для мене хакатони – це не щось нове. Тобто я вже приймав участь у ряді хакатонів, де там від 48 до 72 годин цілодобово щось розробляли там з невеличким часом на сон. Тобто для мене, в першу чергу, хакатон – це фанова річ. Тобто, по-перше, це цікаво. Тобто ти вмикаєш свій мозок, щось думаєш, якісь нові ідеї народжуються. Тому для мене це було цікаво. Плюс те, що це туристичний. Ми раніше розробляли мобільний додаток «Вільна мапа» в співпраці з Центром історії Вінниці. Тобто в нас вже був якийсь досвід роботи з туристичним продуктом. Сьогодні мапа працююча? Так, наразі вона працює, тобто є там ряд маршрутів, пам'яток, і можна скористатися нею безпосередньо у Вінниці, пройти цікаві маршрути. Тобто вона наразі у Вінниці працює і можна користуватися. Цей проект розроблений для людей, які приїздять до Вінниці, для того, аби вони самостійно могли побачити цікавинки Вінниці, от вільна мапа. Тобто цікаво, що так, ми спочатку якби ставили акцент на людей, які приїжджають у Вінницю, щоб вони могли там буквально там за день-два якісь відвідати цікаві місцини, пройтися цікавими маршрутами. Але теж його використовують і гіди, тому що вони по цих маршрутах можуть провести екскурсію, щось розповісти. Тому він цікавий. Тобто туризм для вас сфера не нова, маєте вже якийсь певний досвід. Окрім того, що ваш проект, про який ми поговоримо згодом, отримав перемогу у хакатоні, що ще ви отримали для себе? Якісь позитивні емоції, досвід спілкування з іншими людьми, можливо, якісь ідеї на майбутнє? Для чого такі хакатони? Чому ви постійний їхній учасник? Ну, для мене хакатон – це теж якби така нова енергія, новий якийсь такий заряд отримуєш, тому що щось цікаве народжується, спілкуєшся з цікавими людьми, з менторами, можна набратися якогось цікавого досвіду. Під час хакатону ми спілкувалися з різними менторами і теж цікаві речі набрав для себе, як не тільки в рамках даного конкурсу, в рамках даного проекту, а взагалі на майбутнє, для майбутнього розвитку. Тобто, як айтішнику, якісь знання експертів теж в туризмі, але з інших сфер, вони вам знадобилися на цьому етапі. Отже, 10 проєктів, які перемогли. Давайте коротко проговоримо, якщо це можливо, про них. 10-те місце, наскільки я пам'ятаю, це у нас «Веселий ведмедик». Так. Фестиваль солодощів для дітей, який заявили одні з таких крафтових виробників, місцевих виробників морозива екологічного. І ми якраз намагалися підказувати їм ідею, як все-таки вибудувати концепцію не тільки довкола одного продукту, а зробити, власне, бренд «Вінницькі солодощі» таким дуже сильним і цікавим якраз для зовнішніх аудиторій. Тому наша ідея полягає в тому, щоб долучити до цієї ініціативи максимум виробників місцевих солодощів, і в першу чергу натуральних, в першу чергу того, що не є мас-маркетом, яке не представлене в усій Україні в торговій мережі, а то й за кордоном, а якраз те, що можна скуштувати тільки в Вінниці і сюди приїхати заради цього. До речі, кулінарних ідей у хакатоні, я так розумію, було багато, певно, на те є попит. Це є цілком правильно, тому що одним із трендів, навіть вже не цього десятиріччя, а, напевно, останніх кількох десятиріч, є розвиток гастротуризму. І фактично, навіть якщо головною метою поїздки є, наприклад, ділова, все одно люди хочуть спробувати місцеву цікаву локальну кухню або щось таке, чого вони ніде більше не скуштують. Тому і ще купити і привезти з собою додому. Подільська гостинна та галопом по Європах. Два таких проекти, наче кардинально різних по своєму задуму. Один це Вінниця колишня, так, Вінниця автентика та народна. Інший Вінниця як Європа. Різні, але водночас переможці 8-е і 7-е, 9-е і 8-е місця.
Так, ну це один із цих проєктів передбачає все-таки створення окремого такого екосела, навіть, можливо, в межах міста. І, на жаль, заявники ще не змогли прорахувати, тому що вони більше хотіли би займатися, власне, вже екскурсійною діяльністю. Ну, є багато всього, але тут їм треба було просто трошки більше комунікації з тими, з ким вони могли би цей продукт сформувати. Дуже важливо, що вони хочуть створювати продукт для іноземців, тому що іноземцеві важливо, приїхавши в Україну, побачити всю палітру автентики десь бажано в одному сконцентрованому місці, тобто де є майстри, де є якась етнічна кухня, так, і власне кухня, інтер'єр, культурні надбання. І там вони презентували гончарство, малярство, ткацтво, так, щось так, так. Таке, тобто, ну, що майстрів... можна буде вчитися цьому. Так, так, майстрів на Вінниччині багато, але вони розосереджені по області, можна було би їх так само збирати, хоча частково це зараз пробують робити якраз музей гончарного мистецтва імені Луцишина на Старому місті. Можливо, це ідея, яка може бути якраз там засіяна. Що стосується якраз галопом по Європах, це цікавий теж сімейний продукт сімейного відпочинку для того, щоб показати принади Європи в межах Вінниці. Тобто побачити Папу Римського, побувати в Ліверпулі, побачити знову ж таки Ліверпульську четвірку. Тобто це така ігрова складова, тут теж є інтерактив, тут теж є розваги для сімей, для дітей. І це важливо, тому що зараз якраз дитячий сімейний туризм, він підсилюється в тому числі заходами і муніципальними, і урядовими, щоб українці сім'ями і, наприклад, школярі більше подорожували і відкривали для себе свою країну, а не шукали добра десь за кордоном, бо здавалося б, він просто розкрученіший. Іване, от дивіться, ті проекти, про які ми зараз говоримо, вони можуть переплітатися із вашим проектом. Трішки привідкриємо ідею вашого проекту. Це Вінниця мобільна, стара Вінниця у мобільному телефоні, але ж все це можна і доповнити так само Вінниця гончарна, Вінниця європейська. Ви про це не думали, не домовлялися з іншими учасниками? І який з тих проєктів вас, ну, зацікавив би? Так, ми навіть під час самого хакатону представники ось цих двох проєктів, вони до нас підходили, теж казали, що цікава була би співпраця. Тим паче представники даних команд, вони закінчили, здається, школу Вінницького гіда, і для них якби теж це було цікаво. То ми під час хактону трішки розмовляли про таку якби можливість. І той самий проект «Пироговський тиждень», в принципі, можна було б у мобільному телефоні наче як оживити або зробити віртуальну подорож музеєм Пирогова, так? Оживити Пирогова, який лежить забальзамований, так? Ні, ну, власне, ти бачиш... Саму екскурсію. Що наш, якби, мобільний додаток, він розрахований саме на якісь старі архівні фотографії. І старих таких архівних фотографій досить теж багато є саме з Пирогова, садиби і... Ще такі проекти: «Шлях Святого Якова», «Шлях Святого Якова», «Арт-пікнік», «Інтермецо». І ось тиждень, «Пироговський тиждень». Чи не здається вам, що ці три проекти більше нішеві і розраховані на вузьку кількість людей, які приїдуть у Вінницю, на людей, які цікавляться, зокрема, медициною, літературою або віруючих людей? Чи не обмежує це кількість туристів? Одразу можу заперечити, тому що цільовою аудиторією насправді цих проєктів є ті, хто раніше не знали ані про, наприклад, католицьку спадщину нашу історичну в місті Вінниці на Вінниччині, ані ті, хто, ну, принаймні, про Пирогова знають тільки поверхово, і тим більше про Коцюбинського ми зі школи знаємо досить обмежену кількість фактів, які не дозволяють побачити живих персонажів. Якщо говорити про згадуваний Пироговський тиждень, для мене це, ну, одна із таких моїх ідей-фаворитів, тому що це можливість перетворити музей Пирогова не тільки в цікавий об'єкт для відвідання, але й в місце зустрічей. Пироговський тиждень. Тиждень, що можна робити у музеї Пирогова? А тиждень він передбачає і закриті заходи, в тому числі наукову конференцію, певні такі нетворкінг, скажімо так, і науковий, і дослідницький, і краєзнавчий. Але що дуже важливо, що коли ми маємо тиждень, програму тижня, то дуже легко вибудувати певну драматургію і зробити гарну кульмінацію. То якраз кульмінацією Пироговського тижня є можливість використати простір саду,
саду і садиби цілої для теж дуже цікавих форматів, скажімо, історичної реконструкції чи так званих наукових пікніків. І тут, бачите, теж перегукується пікнік в Пирогова. Для митців, для художників, певно, це теж може бути цікава локаційна зона. Так, власне, ідеї пленерів там теж закладені. І якщо вже переходити до Коцюбинського, то тут, знову ж таки, є вже досвід роботи з садом Коцюбинського у форматі різних фестивалів. Але от я теж зауважив, і от Іван теж долучався до такого молодіжного проєкту використання саме саду за прямим призначенням. Коли ти виходиш в сад, розкладаєш дійсно якесь покривало і дістаєш щось з кошика. А, власне, з кошика тут теж дуже цікаво, що заявники зараз започатковують дуже цікавий стартап, пов'язаний з пончиками. З пончиками, з пундиками, які були улюбленою їжею Коцюбинського. Не будуть задоволені цією навпаки, вашою ідеєю. Музей Коцюбинського і музей Пирогова якраз це люди абсолютно прогресивні, сучасні, зацікавлені в тому, щоб розширювати свою аудиторію. Взагалі, музеї як живі організми – це дуже важливий меседж, який теж був проговорений і в рамках хакатону, і буде зафіксований так само в стратегії розвитку туризму, і вже зараз реалізується, скажімо, в проєкті створення музею Вінниці, чи, скажімо, там реекспозиції майбутньої музею Коцюбинського. Музеї – це, насправді, один з найбільш цінних ресурсів Вінниці, хоча всі думають, що зараз мало хто з подорожуючих цікавиться музеями. Нічого подібного. Ні, у нас багато Абсолютно. Зараз нових і так, цікавих музеїв, так. І хто до Вінниці приїздить, так само музей мініатюр, музей марок, я так. знаю, що всі з задоволенням хочуть його відвідати. Ну і четверте місце у першій частині нашої програми, хочу, щоб ми ще проговорили, проект Дунстан. Якщо правильно, тому що це святий, ірландський святий, покровитель ремісників. І це дуже цікава ініціатива, яка з'явилася торік у форматі фестивальному. Тобто це такий центр ремесел, правда, за межами Вінниці, але ну, дуже близько. І переплітається з гончарством Подільська гостина. Так. Просто там більше йде акцент на середньовічній культурі, такій загальноєвропейській, а в Подільській гостині це щось дуже автентичне вже там, умовно, там межі 19-20 століття, але теж дуже гармонійно можуть бути доповнені ці ідеї. І Дунстан – це якраз теж центр сімейного відпочинку, можливість бути на природі, можливість долучатися до автентичних ремесел і ну відриватися від смартфонів, від ігрових приставок і від екранів телевізорів. Друзі, три перших місця. Найцікавіше, що обрали ви і що з'явиться в Вінниці. І, власне, коли з'явиться у Вінниці, ми про це все поговоримо у другій частині нашої передачі. Глядачі телеканалу «Віто», залишайтесь разом із нами. Нагадаю глядачам телеканалу «Віто», це програма «На часі». Мене звати Лариса Бондар. Сьогодні ми говоримо про ті туристичні проекти, які у найближчі 10 років можуть з'явитися у Вінниці, які будуть приваблювати до нашого міста туристів. Як ми вже говорили, у Вінниці відбувся хакатон «Заміксуй туризм» і було обрано 10 проєктів, які планується реалізувати. 7 ми вже в деталях проговорили, залишилося 3 проєкти, які виграли 3 призових місця. І от перше місце, хочу розпочати із нього – частково ми його анонсували. Іване, це ваш проект під назвою «Old City». Вінниця у мобільному телефоні. Що можна сказати? Це віртуальна подорож Вінницею? Це що взагалі? Ну, я б не сказав, що це віртуально, це доповнена реальність. Тобто це якби мобільний додаток, який доповнює ось сучасну Вінницю, використовуючи старі архівні фотографії. А також ми взагалі хотіли додавати в майбутньому і якісь відеоконтент невеличкий або аудіо. Тобто цікаво прийтися по Вінниці, наприклад, старою... І побачити, якою вона була 100 років тому. І навіть не лише побачити, а й почути. Тобто якщо вставити якісь старі записи там в Вінниці 100 років тому, коли ти гуляєш по Вінниці, відчуваєш там звук якихось розмов, там коні десь проїжджають. Зробити селфі з петлюрою. Так, анонсували під час хакатону ваш проект. З якими ще історичними місцями можна буде зробити ці селфі? І чи реально їх можна буде зробити через свій телефон і цей мобільний додаток? Ну, власне, ми ось саме цей функціонал вже в результаті самого хакатону ми поставили саме на перший план, тому що ми зрозуміли, що це саме те, що буде цікаво туристам. Заради чого вони приїдуть, щоб зробити фотографію на фоні якоїсь неіснуючої будівлі, на фоні якоїсь історичної особистості, яка була там 100 років тому, наприклад, у Вінниці.
Тобто і за рахунок цього, наприклад, зробивши селфі, вони його розмістять в Інстаграмі, популяризують і захочуть інших приїхати. Людей. Так. А які будівлі, наприклад, можна буде біля яких будівлі сфотографуватися, уже не існуючих? Ви підбирали фотографії і де брали той контент? Контент ми брали з вільного доступу в інтернеті. Наприклад, одна із будівель – це готель «Бельв'ю», який знаходився на розі Соборної і Оводова, якого зараз не існує вже. Але на фото він Олександре, є. Олександре, якщо я не помиляюсь, це ось цей перехрестя, де зараз тролейбусна зупинка, так, ні? Так, де зараз горки, як ну, їх так, називають. Ламані. Тобто цікаво його побачити, тобто взявши телефон, дивишся, його немає, наводиш телефон, він з'являється. Або зробити на ньому фоні теж селфі. Тобто я наче фотографуюсь позаду мене гірки, а коли вже на фотографії, це буде цей старинний отель. Так. Цікава ідея. Є такі ідеї у інших містах України? Де звідки взяли цей задум? І якщо у інших містах такі є проекти, чим унікальний ваш? Задум брався взагалі не з інших проєктів. Задум брався... Я проводив безпосередньо ряд квестів ще там рік-два тому для підлітків, і ми використовували старі фотографії Єрусалимки. Одних із завдань було це, наприклад, знайти місце по фотографії, де воно зараз знаходиться, зробити фотографію. І виникла ідея взагалі зробити щось доповнену реальність, щоб побачити зараз, де знаходяться ці будинки, ці місця. Щодо подібних проєктів, в Україні я не знаходив, тобто я моніторив. Є подібні проєкти, це просто повністю віртуальна реальність, коли відбудовується вся будівля в 3D і можна подивитися. А щодо ось старих таких архівних фотографій, використати той контент, який вже існує, щоб нічого нового не розробляти, а використати те, що є, я не помічав в інтернеті. Ну, от це цікава ідея. Віртуальна реальність, віртуальні окуляри, чи можна буде з часом перенести ваш проект, допрацювати його продукт і зробити це ось віртуальну цю реальність вже в 3D форматі, ну, саме. Як на мене, можна зробити, але питання, чи є в цьому потреба. Тому що таким чином ми не заохочуємо людей приїжджати у Вінницю, а вони можуть в себе вдома, в іншій країні сидіти, подивитися, що у Вінниці знаходиться, і все, і вони не приїдуть до нас. А так вони будуть приїжджати, подорожувати і безпосередньо ось бути тими туристами, яких чекає Вінниця. Тобто ваша основна ціль, все ж таки, вашого проєкту – привезти до Вінниці людей. Так. Соціальний ресторан, друге місце, про що мова, вже дещо анонсувалося. Слово «соціальний», я так розумію, у назві тут не випадково. Так, ресторан «Коцюбинський 220», який презентували буквально місяць тому і розпочато вже збір таких інвестиційних внесків з 10 січня, це теж інноваційна штука. З одного боку, вона запозичує деякі елементи такого закладу, як Urban Space, який в Івано-Франківську на базі 100 інвестицій, а в Києві на базі 500 інвестицій відкрив заклад такий молодіжний, дуже-дуже такий зручний, для того, щоб більша частина саме прибутку цього закладу можна було скеровувати на міські програми, на підтримку міських Скільки проєктів. Скільки інвесторів плануєте у Вінниці долучити до цього проєкту? Не так ми, а ініціатори. Це, так. Власне, ініціатива з зокрема, проєкту «Гастрогід Вінниччина», громадської організації «Гармонія», клубу ділових людей. І ну, в самій назві вже зашифрована ця цифра – 220. Це, по-перше, це струм, який подає ось цю енергію сонця, в першу чергу, від Коцюбинського. І це 220 інвестицій, власне, в еквіваленті $1000, які дають можливість провести ремонт, закупити обладнання і працевлаштувати. І що тут дуже важливо, чому тут соціальна складова, вона фактично потрійна, тому що це популяризація іміджу міста, тому тут цільова аудиторія туристи дуже добре заходить, і це працевлаштування людей з інвалідністю, тобто можливість показати їх як соціально цінний капітал і ресурс міста, громади цілої України, які докладаються, які навчаються, які розвивають власне таку унікальну концепцію ресторану подільської кухні, яка виростає з творів нашого чудового, прекрасного земляка Михайла Коцюбинського. От саме це хотіла запитати. Багато ресторанів
ресторанів маємо у Вінниці, тобто це має чимось різнитися. Я так розумію, що це будуть страви, які будуть там пропонуватися. Що саме із подільської кухні, можливо, знаєте ви? Якщо знаєте, розкажіть, будь ласка. Знаю, тому що я свого часу разом з Оленою Павловою і Інною Кривешко якраз був таким співавтором першого пробного такого меню коцюбинського, яке функціонувало в рамках фестивалів Інтермеццо в 15-16 роках на базі одного з діючих ресторанів. Але вже тоді було зрозуміло, що це має підхопити якийсь концептуальний заклад, де, по-перше, інтер'єр буде розповідати про коцюбинського і де буде прямо от фізичне відчуття присутності Михайла Михайловича в найкращі його роки, коли він елегантно одягався, цікавився культурою і автентичною, місцевою, і екзотичною. Знову ж таки, можна поєднати з одним із переможців, так? Пончиками. Да. Ну, але це, до речі, не конкуруючі об'єкти, тому що пончики – це все-таки, ну, хай і в хорошому сенсі, але фастфуд, але якісний і природній, а ресторан Коцюбинський 220 – це якраз можливість шеф-кухарів, тому що там не буде постійно шеф-кухаря, вони постійно будуть мінятися, експериментувати, надихаючись текстами Коцюбинського. Тому що Коцюбинський, насправді, ну, там, десь поряд із Іваном Котляревським – це один із найбільших гурманів в літературі, принаймні в українській, а то й європейській. Ну, а щодо місця? Можна говорити вже про те, де може бути розташований? Зараз ведеться пошук, насправді, таких місць, але в ідеалі, і я думаю, що це цілком реалістично, він має з'явитися якраз на проспекті Коцюбинського. Тобто це одна із таких важливих туристичних артерій, особливо, якщо говорити про ці трансформації, які плануються в контексті проєкту «Вінницька миля», реконструкції самого проспекту, можливість дійсно проводити дозвілля, а не тільки транзит там в цілях навчання чи, наприклад, шопінгу, в цій частині, на Замості. І Замості теж таким чином стане більш активізоване, тому що є розосереджені якісь об'єкти той же музей Коцюбинського чи музей авіації, які насправді є важливим ресурсом туристичної Вінниці, а бути доповненими за рахунок гастрозакладів – це фактично можливість сформувати повноцінний туристичний продукт в цій частині міста, навіть не переїжджаючи на другий берег. Оце, до речі, надзвичайно важливе питання. Чому? Тому що приваблюючи до міста туристів, ми ще наче рік тому говорили про те, що так, було б круто, якби люди залишалися у нас на 4 дні. Уже сьогодні 3-4 дні туристи у нас залишаються. Але от що я, наприклад, для себе особисто помітила, що на відкриття Ялинки було тісно. Тобто, приваблюючи до міста туриста, треба ще й враховувати децентралізація, так, інтерес вінничан. А це можна зробити лише от розосередивши інші райони. Всі ці проекти, вони на центр міста, ну, не можна сказати, що вони всі на центр міста якраз налаштовані. Якраз ні. От це зауважили експерти, члени журі, що коли накидати ці проекти на мапу, вони навпаки майже не зачіпають центр. Ну, якщо говорити про додаток, він зачіпає всю Вінницю, і це теж можливість все-таки направляти людей в інший бік. А ось Пироговський тиждень, скажімо, це Вишенька, Дунстан – це взагалі околиці міста. Та? Тобто, ну, дуже багато можливостей розвивати Вінницю в комплексі, і тому числі покращувати благоустрій і життя мешканців. Тобто я розумію суть запитання. Зараз дуже багато туристичних місць борються з так званим овертуризмом, і це один із викликів, насправді, майбутнього розвитку туризму. Тому якраз зараз в тому числі інвестори роблять ставку на нерозкручених містах і місцях, і навіть в межах одного міста, скажімо, того ж Львова, зараз пріоритетність надається якраз всьому, що виходить за межі, наприклад, спадщини ЮНЕСКО і площі. Проект, ще кілька слів хочу, щоб ви сказали. Це річковий туризм. Ну, наче кожне місто практично має річку або озеро, або ставок якийсь, на якому можна організовувати. Не кожне. Львів немає. Практично кожне. Я говорю про те, що наче такої унікальності у цьому немає. Що ж запропонували таке унікальне вінничани, що цей проект переміг та ще й увійшов у трійку лідерів? Унікальність полягає в тому, що вони не просто запропонували активності
на воді, причому в першу чергу ну, спортивно-рухові, та? Тобто не просто собі розслабитися на теплоходику, чи на катері, чи на гондолі, скажімо, як зараз можна в Вінниці, а дійсно там гребти, веслувати і так далі. Вони запропонували показати місто і його принади, тобто це не тільки сама річка, а все, що оточує береги з обох боків, саме з позиції річки, тому що ті, хто якраз прогулювалися нашими екскурсійними теплоходами, вони розуміють, наскільки сприйняття міста змінюється, коли ти рухаєшся там від умовного центрального мосту до Сабарова чи навпаки вверх до Стрижівки. Це інша оптика, це, по-перше, інші деталі, які виринають десь абсолютно природні дикі, десь якісь хаотичні ці плавзасоби рибалок. Це знають. Так. А річка – це насправді дуже цінний ресурс, знову ж таки, з точки зору глобальних викликів і того, як ми ставимося до найціннішого, що є в людства, власне, до води. Ці 10 проєктів, як ми вже говорили попередньо, це лише частина із того, що пропонували вінничани. Що вас, наприклад, особисто здивувало? Я розумію, що не всі проєкти, певно, були такі, які можна реалізувати сьогодні, але однозначно були такі, які потребують фінансів, прорахунку, і які можливі у Вінниці і можуть стати дійсно унікальними. Ну, є дуже багато ідей, які прив'язані до якихось парків розваг, або центрів розваг, водних розваг, або, скажімо, там парку динозаврів. Це все дуже хороші потенційні інвест-проекти і завдання, наприклад... Парк динозаврів? Парк динозаврів. Ну, не живих, а макетів рухомих. Ну, тому що такого в Україні теж немає. В нас є великі археологічні культури. Хтось креативно мислить Але це такі типові інвест-проекти, для яких місто, міська рада мала би в першу чергу забезпечити ресурс земельний, та? Тобто запропонувати певні зони, в яких це могло би бути пріоритетним, так само, як з індустріальним парком. Абсолютно тобто, вірно. Тобто підвести комунікації, забезпечити під'їзд, а вже інвестор міг би прийти і реалізувати це у Вінниці. Місто все-таки краще орієнтується в планувальних рішеннях, тому що концепція інтегрованого розвитку все-таки передбачає розростання чи вростання міста всередину, тобто ми не маємо бачити прецедент, коли там 20-30-поверхові там комплекси будуть раптом абсолютно міняти сприйняття от цього середнього серединного міста. Ну, мене насправді дуже порадувало, що багато хто підтримав ідею, висловлену нещодавно міським головою, стосовно канатної дороги між Старим містом і Правим берегом, тому що це теж, ну, можна, звичайно, будувати мости, але, ну, тут скоріше треба робити акцент на природному пересуванні, щоб знову ж таки не збільшувати ось ці викиди СО2 в атмосферу. І канатна дорога – це проект, який частково навіть може бути реалізований за рахунок вінницького виробника. Ви знаєте, що в Вінниці є завод «Аналог», який спеціалізується на атракціонах і на водних плавзасобах. І те, в принципі, вже запропоновано. Завод «Аналог» міг би реалізувати надзвичайно багато таких проєктів, про які ви говорите, і парк атракціонів ну, принаймні, частково, якщо Вони як виробники. Тут питання, хто буде інвестором, це вже інше питання. Ми дуже активно хочемо якраз працювати з бізнесом, які могли би інвестувати в такий соціальний капітал, можливість містянам і гостям проводити цікаво свій час. Щодо проєктів-переможців, бюджет непевно, що всі з них зможе профінансувати, частково, можливо, і зможе. Що з ними далі? Хто їх реалізовує? Я насправді розчарую, можливо, когось, але це не було головною метою Хакатон – це не конкурс проєктів. Конкурси проєктів – це в нас програма бюджет громадських ініціатив, це програма соціокультурних грантів. Але у випадку із хакатоном тут цінніше дошліфувати проєкт до такого вигляду, який вже не викликатиме жодних сумнівів у потенційного інвестора. Чи то міста, чи то, скажімо, держави, чи то якихось приватних ресурсів вкладати в це кошти. Тому що це перспективно, тому що це унікально. І якщо говорити, наприклад, про мобільний додаток, тут є два шляхи. Або ми створюємо окремий мобільний додаток, або на базі цієї ідеї якраз створюємо великий проект, який включатиме в себе ось ці унікальні фішки. Іване, ви казали, що ідея була. Чи пробували ви її реалізувати раніше до хакатону? Чи це складно самому айтішнику такий проект реалізувати? Ідея була, були просто такі замальовки, зроблені монтаж відео, щоб показати суть самої ідеї. Реалізувати самому складно по причині часу і фінансів. Але хакатон дав можливість, по-перше, відшліфувати ідею, взагалі
поміняти пріоритети, нові такі функції додати і взагалі винести їх на перший план. Тобто одна голова добра, декілька ще краще так. виходить у вашому, принаймні, результаті. Ви прорахували, коли реалізувати всі 10 проєктів, на яку кількість туристів додатково ми можемо тоді розраховувати? Я думаю, я що це легше точково розраховувати. От ви згадували про нішевість, наприклад, такого проєкту, як «Шлях Святого Якова», але насправді, якщо говорити про загальноєвропейський масштаб, то щороку «Шляхом Святого Якова» проходить декілька сотень тисяч паломників з усього світу. І тут дуже важливо, що це не тільки люди, які подорожують з релігійних мотивів. Тобто це люди, які просто з точки зору свого світогляду шукають якогось перезапуску. І, до речі, от тенденція таких медитативних переосмислюючих подорожей – це теж тенденція майбутнього. Тобто змістовні подорожі, які дозволяють вирватися з повсякденної такої рутинної канви і відкрити для себе і людей, і світ, в першу чергу, через людей, через культуру. Що ж, панове, час ефіру, на жаль, добігає кінця. Я дякую вам за те, що ви були сьогодні у студії програми «На часі». Ну, що хочу сказати, Вінниця таки стає магнітом для туристів. Це радує, тому що це і додаткові можливості для розвитку нашої інфраструктури, і додаткові можливості для вінничан заробляти гроші, і додаткові можливості для Вінниці, щоб про неї знали. І хай так буде і надалі. Спасибі, що були у студії «На часі». Глядачам телеканалу «Віта» дякую за час, який ви провели разом із нами. Зустрінемось на телеканалі «Віта».